Доброго вечора. Ви дивитесь головні новини регіону у викладі кореспондентів «День за днем». Мене звати Володимир Вященко. Далі коротко про головне. У Кіровограді серед білого дня пограбували банк, поцупили сумку з готівкою. Без чорного піару та каруселей закликав провести вибори очільник області. 34-й батальйон підтримали кіровоградські діти, продавали дитячі малюнки і збирали гроші. Про це не тільки докладніше, вже за мить. У Кіровограді серед білого дня пограбували банк. З каси поцупили 40 тисяч гривень та 2 тисячі американських доларів. Близько 14-ї години у приміщення банку по вулиці Братів Ельворті зайшов чоловік з пакунком. Сказав, що в ньому вибухівка. Погрожуючи підірвати банк, грабіжник змусив працівників вийти з приміщення. Поцупив з каси гроші і одразу втік. Охорони в банку не було, тож завадити грабіжнику було нікому. Міліція, що приїхала за викликом менш ніж за хвилину, злодія вже не застала. Під час огляду міліція місця події правоохоронці з'ясували, що в пакунку, який грабіжник видавав за вибухівку, знаходилась пачка цигарок та пластилін. Хід пограбування зафіксували камери спостереження. Зараз відео досліджують правоохоронці. В даний час проводяться заходи по встановленню місця знаходження особи, причетної до даного кримінального правопорушення. Також ми звертаємось до усіх громадян, які володіють будь-якою інформацією, з проханням повідомити її до правоохоронних органів. Без чорного піару та каруселей провести вибори чесно та демократично закликав очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. Нагадаю, місцеві вибори пройдуть по всій Україні 25 жовтня. Підготовка до них почнеться вже незабаром. Сергій Кузьменко попросив усіх учасників виборчих перегонів поводитись гідно та провести вибори без порушень згідно чинного законодавства. Ми маємо раз і назавжди поставити крапку у такому ганебному явищі, яке на Кіровоградщині трапляється. Це і хороводи каруселів, це і газети одноденки. Звертаюся ще раз і ще раз до всіх представників засобів інформації із надією про те, що саме ваша професійна робота, саме ваші демократичні і публічні майданчики дадуть можливість нам проводити на цих майданчиках професійні дискусії, де буде домінувати, і ще раз повторюю, закон і законність, а не чорний піар. У Кіровограді вшанували пам'ять людей, які померли від вживання наркотиків. Нині в області, за різними даними, налічується 12,5 тисяч наркозалежних. З них майже 300 отримують замісну терапію. Ще 4 десятка у черзі на лікування. Фінансування ж відповідної програми за півтора роки міжнародні фонди припинять. На акцію в центрі міста вийшло близько 20 десятків активістів. Вони принесли жалобний вінок і плакат з іменами наркозалежних, які померли. У Всесвітній день вшанування пам'яті жертв війни з наркотиками активісти нагадали, що наркозалежні залишаться без фінансування програми замісної терапії. І просили владу допомогти вирішити проблему. До учасників акції вийшла заступниця очільника області. Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять наркозалежних людей, які стали жертвами репресивної наркополітики, загинули в місцях позбавлення волі. І чия смерть пов'язана з тим, що ставлення до наркозалежних не відповідає правам людини. Додаткова мета – це привернути увагу влади до проблем в лікувальній програмі замісної терапії. Два місяці тому дійсно на засіданні комісії було запропоновано Вікторією Лінцовою, щоб продовжили програму фінансування замісної терапії для наркозалежних осіб. І нашою комісією прийнялася її пропозиція. Єдине, є відповідна процедура. Ми їй пояснили, яким чином треба відпрацювати, тобто подати листа, подати необхідні розрахунки для того, щоб ми розуміли, яку суму треба закладати в обласний бюджет для того, щоб ми могли забезпечити реалізацію цієї програми. Ну, на жаль, на сьогодні ми не маємо поки що таких розрахунків, ми не маємо звернення до Департаменту охорони здоров'я. 34-й батальйон підтримала Кіровоградська малеча. В обласному центрі провели аукціон дитячих малюнків. Початкова вартість – 20 гривень. На торгах ціна збільшувалася в 10-ро, лотів розпродали з півсотні. Зібрані кошти передали бійцям, малюнок придбала й наша Дарина Романська.
Боєць 34-го батальйону «Казбек» до початку аукціону підписує дитячі малюнки. Пише про мир і перемогу. Разом із побратимами вони потрапили на захід випадково. На самом деле, сегодня мы в Кировграде, потому что сегодня годовщина смерти нашего командира, нашего ротного. Ну, это был настоящий мужчина, ну, тот самый украинец, каким, ну, вся Украина может гордиться. Ну, в этот день, год назад мы его потеряли, и он не прятался за нашими спинами. Вшанувати свого командира Романа Майстерюка у Кіровоград приїхали ще кілька бійців. Кажуть, вдячні місцевим за підтримку, втім, якнайшвидше прагнуть повернутися на передову. Немного непривично. Там, тем более, то, что сейчас происходит там, где находится наше подразделение. И мы, находясь здесь, чувствуем себя немного некомфортно, так как должны находиться с ребятами на передовой. И это ощущение оторванности от дома. Рад, что попал в это подразделение. Хороший коллектив, боевые парни. Я всегда могу опереться на них, могу позвонить любую минуту, чтобы где ни находился, я уверен, что окажут помощь. Аукціон розпочали концертом. Тим часом діти домальовують малюнки в подарунок бійцям. Я рисую пам'ятник, і около нього стоїть український флаг. Тому що ми живемо в Україні. На продаж підуть півсотні таких малюнків. Молодіжна громадська організація збирала їх близько місяця. Ми провели флешмоб «Намалюй Україну без війни». Також малюнки малювали саме на святі Івана Купала. Там був проведений тест. Просто дали дітям листочки, ручки, олівці, фломастери. Діти малювали те, що в них всередині. Тобто є роботи дуже позитивні, а є ті роботи, котрі передаються стан душі. Усі малюнки розкупили. В результаті зібрали більше 2000 гривень. Їх одразу передали бійцям. За кілька годин після аукціону вони відправились на передову. На даний момент це не секрет, як би всі це знають. Ми відкрито протистоїмо сепаратистам. Ми стоїмо, вже війшли в пригород Горловки. І хай її захищають, ми її будемо забирати обратно. Дарина Романська, Ілля Зеленкін, «День за днем». У табір для дітей-інвалідів потрібні волонтери. Нагадаю, в Кіровограді організовують сімейний табір для дітей з особливими потребами. Відкриють його в серпні на території Свято-Успенського храму. Мета організаторів – соціальна адаптація, навчання та веселі канікули для особливих дітей. Заплановані екскурсії, майстер-класи і розваги. Відпочивати у таборі малечу запрошують разом з батьками. Їм також обіцяють відпочинок. Допомагати глядіти дітей будуть волонтери, втім, їх поки замало. Кожну дитину, да, таку особливу дитину, ну, потрібен свій волонтер. Тобто це і, вибачте, зводити в туалет, і допомогти поїсти, і таке інше. Тобто це денний табір, з 9 до 5 ми плануємо все ж таки займати їх, цих дітей. Тому, звісно, що 5-6 людей вони не охоплять 30 дітей. 6 днів і 5 ночей – стільки часу провів герой нашого сюжету на Соловках. Добрався туди автостопом. Місяць тому мандрівник розповів про свою мрію в інтернеті та на телебаченні. Він просив допомогти йому у зборі коштів на поїздку. Небайдужі відгукнулися. Зібрали необхідне спорядження та 3 тисячі гривень. Своїми враженнями про поїздку мандрівник поділився із нашою знімальною групою. Це перше фото, яке Сергій висвітлив у соцмережі про свою подорож. До Чернігова його підвіз місцевий рибалка, а через декілька хвилин – білорус. Мандрівник вважає, йому дуже пощастило. Я йому дуже вдячний, що він мене перевіз через кордон. Тобто, ну, фактично він якби витратив свій час, тому що мене доглядали більше, ніж там, його багажник майже не дивились. Мій рюкзак там привернув увагу, вони дивились. Запитували, з якою метою я їду, чи в мене є гроші, там, чи не везу я зброю. Особливо українці перевіряли, прискіпувались. Тобто, особливо, коли вони дізналися, що я далі в Росію їду. Дорогою зустрічались приємні водії, розповідає Сергій. Серед них були грузини, таджики, вірмени і фіни. Я в нього ще в машині забув документ, паспорт, здається, я в нього забув. Я собі їду в тролейбусі вже в центр. Він півміста проїхав, догнав мене, забіг в тролейбус, каже, тримай пропажу. От. Дуже такий душевна людина. Подолавши відстань у 2000 кілометрів, мандрівник дістався до своєї мрії – Соловецьких островів. Перший день був мало активний, це через відсутність ночей. І пояснює, на півночі в самий пік темряви видно, як вдень. Другого дня я пішов в бік Сокирної гори, це найвища точка на Соловках і місце масових поховань, масових розстрілів ув'язнених.
у цьому таборі. Це був перший табір системи ГУЛАГ, він був саме на Соловецьких островах. На острові мандрівник пробув 6 днів. Відвідав ботанічний сад і дамбу, яку побудували монахи. Назад повертався також автостопом та вже іншою дорогою – через Великий Новгород і Москву. Найважчий шлях, зізнається, був саме від Москви до Києва. Там траса була трошки незручна для автостопу. Тому і дві ночі я ночував просто небо. Просто от я шукав такий найближчий лісочок і там ночував. Всім автостопникам Сергій радить мати при собі валюту. Він про це не подумав. Та повернувшись, зробив для себе висновок. Добрих людей набагато більше. Було таке, що от водій дав гроші. Часто ті, в кого я зупинявся, от вони просто пригощали. Або, наприклад, в кафе могли пригостити. Там казали, та не треба платити, ти подорожуєш, тобі треба економити гроші. За час своєї подорожі мандрівник назбирав чимало світлин. Тепер показує їх друзям і тим, хто допоміг здійснити його мрію. І розповідає про плани на майбутнє. Плани на найближчий час – це Грузія і оці близькосхідні країни. А далі я хочу продовжувати. Хочу відкривати світ і ділитись і цією практикою, і враженнями від побачених місць. Свій досвід і враження публікуватиме на блогах та у брошурках. Першу надрукує вже за декілька тижнів. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем. Це будинок отут. Такими є новини на цю мить. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kodatrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу dzadeny@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося в програмі «Тема дня». Я буду говорити з начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської ОДА Вікторією Куліковою. Дочекайтесь.